Що вже зроблено? Фактично є декілька цілей. Основне, фермери вони мають отримати ресурс, щоб цей період пережити. Принципово, щоб знову ж відсіятись, надіятися, що погодні умови далі будуть кращими і отримувати врожай наступного року і далі вирівнюватися. Де взяти ресурс? Перше, частина фермерів, дійсно, це не є що 100%, але велика частина фермерів, вони постійно кредитують. І держава запустила програму 5.7.9, яка дозволяє рефінансувати під нуль, фактично, до наступного року чинні кредити. Тобто ресурс, який планувався віддавати, він фактично його не треба повертати, і відсотки платити по цьому не потрібно. І зараз хочу сказати, що ця програма діє для всієї економіки, бо це антикризова програма, пов'язана з ковід в тому числі. Але 60% користувачів – це аграрний сектор. Найбільший відсоток – це, знову ж, Південний регіон, Харківська область, ну, зрозуміло, там, де якраз несприятливі погодні умови. Це вже працює. Друге, якщо ми говоримо про те, що немає кредитів, щоб їх отримати, прийнятий Верховною Радою, вже підписаний президентом, законопроект про державні портфельні гарантії. Наразі Міністерство фінансів вже направило в тому числі Мінекономіки. Ми очікуємо найближчими тижнями прийняття урядом порядку. І можна буде аграрним виробникам, яких немає фізично коштів і немає застави, звернутися до банків. А банки, основні банки, які кредитують аграрії, вони є учасниками програми. Вони є 5.7.9 і отримати фінансування без застави, фактично без врожаю, під державну гарантію. 80% гарантій від всього фінансування для держав, вони зможуть отримати нові фізичні кошти. І третє, дійсно, чинне законодавство про державну підтримку не передбачало відповідної компенсації, але вже завтра стоїть в порядку денному аграрному комітеті законопроект, де подана правка, вона під комітетом вчора підтримана, яка передбачає, ми надіємося, що наступного тижня він все-таки буде пленарний і приймуть цей законопроект в цілому, і з'явиться ще третій механізм. Він знову ж може бути націлений, перш за все, на малих і середніх виробників, де неможливо залучити фінансування по перших двох напрямках, щоб все-таки розглянути можливість іншої підтримки. Але тут ці дві програми вже, фактично, одна вже діє, друга почне діяти за декілька тижнів. Тут ми чекаємо, як уряд, рішення парламенту, тоді зможемо це реалізовувати. Тобто ви говорите про фонд гарантування кредитів, так? І це фонд гарантування кредитів – це ще окрема історія на кшталт державних портфельних гарантій. Ну, її просто ще немає, буде, так? Немає. Тут просто буде чітко передбачена можливість виплати на гектар прямої безповоротної дотації в разі загибелі врожаю, пов'язано з погодним фактором.